проголосували і все. Типу, знайшли крайню. Спасибо, я не хочу. Дякую, та ну все добре. Good morning. Oh, it's a very beautiful country. São Paulo. I'm from Ukraine, guys. Thank you guys, thank you for the gift. Thank you. Oh, Jean. It is very, very bad. Фух. Ну, просто я не люблю, коли мене щось там змушують робити. Я така людина, що... Не знаю. У нас реально в країні війна. А їм інтересує це питання. Яким зараз взагалі може бути навчання? Добре онлайн, але змушувати їхати до університету? Ну, вибачте мене, ну... Я ще не бачила ні одного університету, окрім мого, що вони навчаються очно. Ну, просто хочеться вже цей рік закінчити і забути взагалі про цей університет. Це, знаєте, була помилка в моєму житті. Це все стереотипи. Після школи ти повинен отримати вищу освіту. Ну, отримала я, і що? Мінус нерви, мінус здоров'я. І кожного дня ти просто, ну так, от, знаєте, на стрьомі. І не знаєш, чого очікувати. Сиділа, нікого не чіпала взагалі. Не знаю. Ладно, давайте тему переключимо, бо я просто розумію, що... До вістилки. Дякую, дякую. Hello, hello, my friend. How are you? День добрий. Доброго дня, доброго. Не те, що важко бути кращим. Просто розумієте, що у нас буде акредитація. І староста повинен... там вивчати якісь положення, щось там розповідати, і ще щось. Ну, ось такого плану. І це просто. Я просто не хочу брати на себе таку відповідальність. Я кажу, що я не хочу, а вони мені кажуть, ти найкраще, ти зможеш. Ну, типу, психологічно на мене давлять. Hello, I'm from Ukraine, guys. How are you? Ну, яка музика? Мені вже не до музики. I'm okay. It's very good, guys. Ну, просто, блін. Мені навіть мама, розумієте, моя мама сказала, каже, не ведись на цю фігню. Ну, блін. I'm sorry. No, thank you. Олександро, thank you. Боже, діляться трансляцію, це дуже добре. Oh, from Indonesia. Hello, I'm from Ukraine, guys. I live in Kiev City. Thank you, guys. Я за що і кажу, що це просто на лаха. Мені кажуть, підеш, типу, покажеш, що ти слабка, що ти не маєш там якогось характеру. Треба показати свій характер, що ти така невідповідальна. Так що мені тепер, не ходити на пари, якщо не хочу бути старостою? Hi, I'm from Ukraine. I'm Ukraine girl, guys. No Russian, Ukraine. Я не приймаю на ефіри. Ну, слухайте. Я намагаюсь бути
такою, типу, сильною. Але ви бачили мене ввечері, це я ж десь об 11 зайшла на стрім. Зараз, секунду. Thanks. Так, секундочку. Все. Ой. Так, сорі. Настрою нема, щоб ви розуміли. Stay beautiful. Thank you, guys. Thank you for the compliment. Thank you. Не знаю, мені настрій зіпсували взагалі. Немає настрою. Thank you. Боже, та що ж ви заходите із... цей, з лівого аккаунту. Писала б вже, я не знаю, з цього, з основного, якщо ви за ту рашу порашу. О, it's my hair blonde. It's my blonde. Hello, hello, my friend. Muchas gracias. Та коротше. Дуже розстроїли мене. Просто останній рік навчання залишився і хочеться вже якось спокійно його провести. Останній рік. Блонда, єс! I'm from Ukraine, I live Kyiv City. Зараз, коротше, будете розбиратися. Та, блін, я ж кажу, що навіть по голосу.